Процеси є настільки відточеними зараз, що та кількість досліджень, яку може виконати наша вірусологічна лабораторія, сягає 3,5 тисяч досліджень. Варто зазначити, напевно, що коли перша планка, яку ми намагалися підвищити і наростити на першому етапі кількість досліджень, це було 1000. І наскільки мені важко описати емоції працівників лабораторії, тому що там було багато переляку, багато невіри в те, що це можливо в принципі. Тим не менше, власне, лабораторія на сьогодні зініціювала питання збільшення спроможності до 3,5 тисячі зразків. Для цього ми придбали достатню кількість обладнань і продовжуємо дооснащуватись завдяки виділенню коштів державного бюджету. Крім того, як годинниковий механізм працює кожен процес в нашій лабораторії. Хотіла б зазначити, що наразі ми працюємо з 75 закладами охорони здоров'я, які скеровують зразки в нашу лабораторію і отримують результати досліджень на електронну пошту закладу. Вважаю досягненням, що вже кілька місяців ми надаємо результат на електронну пошту закладу, який надав зразок, впродовж 24 годин, тобто це або в той же день, коли зразок доставлено, або наступного дня, в першій частині дня. Ми дуже сильно залежимо в термінах видачі результату від доставок зразків, звісно, але і зараз варто зазначити, що дуже рідко трапляються випадки, коли ми маємо справу з несвоєчасністю. Разом з тим, коли є потреба будь-кому з наших краян отримати результат швидше, ніж це може зробити лікар, який скеровував зразок, гаряча лінія, яка працює в нашій установі, надає допомогу всім, хто її потребує. До речі, сказати, гаряча лінія – це також, мабуть, наше спільне досягнення, оскільки вона працює з кінця лютого місяця. І на певних етапах ми, мабуть, обслуговували потреби в інформації, надавали інформацію не лише тільки нашим краянам, але й мешканцям інших областей, оскільки ця телефонна лінія була живою, обслуговувалася цілодобово, перечекаючи багато дзвінків, приймали, власне, нічний період. І за це дякую своїм колегам, які стійко і мужньо підтримували цей ритм роботи. Наразі наша гаряча телефонна лінія прийняла близько 11 тисяч телефонних дзвінків. І я вважаю, що це теж дуже велика робота.